Вже близько 5 років традиційно 23 серпня, у день свята Дня національного прапора України, проводяться такі велопробіги з метою популяризації здорового способу життя, залучення до активних занять фізичною культурою та спортом жителів нашого міста та пропаганда велосипеду як альтернативного такого транспорту екологічно чистого. Я вже як професійно займаюся цим, і мені це подобається, і я велосипед – це моє життя. Ми виїжджаємо на ліву частину приїзду частини, дотримуємося заходів.